яким експертам будуть довіряти і купувати продукти у 2025 році. Усвідомлення після цього відео зекономить вам багато часу, багато грошей та багато років. Всім привіт, мене звати Яна, і я допомагаю стати тим експертом, якому довіряють і у якого хочеться купувати. Якщо ти експерт, в тебе мало клієнтів, але ти хочеш вийти на стабільний заробіток, то це відео точно для тебе. Я провела масштабне опитування серед підприємців, експертів та людей з різних ніш, і результати цього опитування перевертають все уявлення про те, якого експерта шукають люди і у кого дійсно хочуть купити продукт. В цьому опитуванні було лише одне питання, по яким ознакам людина обирає експерта. Варіантів було багато. Наявність кейсів, експертність, легкість, почуття гумору, наповнені сторінки та багато інших. До мене часто звертаються люди, які є експертами в своїй ніші, або у них є свій продукт. Але вони не можуть або не розуміють, як реалізувати свою місію і доносити цінності через блог. Як стабільно заробляти та масштабуватися? Як створювати продукти, які купують? І я вирішила вам показати, що дійсно важливо для експерта нового часу на чітких цифрах в результатах масштабного опитування. Перше місце набрало аж 80%. І ви не повірите, що це. Не візуал, не диплом, не знання, не кількість підписників і навіть не кейси, а енергетика. Енергетика людини. І це той запит, з яким найчастіше до мене звертаються клієнти. Нестабільний емоційний стан, не вистачає енергії для продуктивних дій, немає ресурсу, вигорання, втома, не можу прийти до балансу та багато інших. А все це чому? Бо ви зливаєте енергію не на свої цілі, не відповідаєте своїм цінностям, не чуєте свого справжнього «я». Ви зливаєтесь на півдороги, прокрастинуєте. Саме вашу енергію несвідомо зчитує глядач. І слідує, довіряє вам, хоче перейняти ваш досвід або не хоче. Саме на своєму продукті New Money я доводжу людей до того стану, до тої енергетики, за якою хочуть слідувати мільйони. Але про це трішки згодом. Друге місце – це цінності експерта. А цінності – це те, як ви живете своє життя, а не те, як би ви хотіли його жити. Це те, якою особистістю ви є, а не те, якою ви придумали собі бути. І це зчитується з вашого контенту несвідомо. Тому важливо жити своє життя, не зраджуючи своїм цінностям. Чи знаєте ви, що більшість людей не знають своїх цінностей або живуть життя, яке не відповідає їхнім цінностям? Саме нерозуміння своїх істин заважає людині в житті, просуванні свого блогу, в розвитку свого продукту. Людина, яка живе не своїм життям і не своїми цінностями, ніколи не відгукується в серцях інших людей, навіть якщо в неї будуть сотні дипломів і експертиза. Ну що, перейдемо до третього місця? І третє місце – це ваш досвід. Не професійний, а саме життєвий, унікальний досвід. Досвід – це ваші особисті усвідомлення, які ви можете передавати далі. Дуже багато людей думають, що саме знання і досвід допоможуть їм знайти клієнтів, стабільно заробляти, принесуть їм омріяну популярність. Та це далеко не так. Чи усвідомлюєте ви насправді свій життєвий досвід? Чи проявляєтесь ви на повну силу? Чи розумієте ви, як проявлятися через свою автентичність? Чи розумієте ви, як ділитись досвідом з іншими людьми, реалізовуватись і допомагати іншим через свою суперсилу? Тепер, розуміючи ці три пункти з проведеного мною масштабного опитування, ви розумієте, що ні ваші навчання, ні ваші дипломи, ні ваша експертиза, ні ваші пройдені курси не є ключовими при виборі експерта, якому будуть довіряти, у якого будуть купувати у 2025 році. За 8 тижнів зі мною я навчу вас проявлятися у блозі відповідно до своїх цінностей та стати тим експертом, якому довіряють і якого хочеться купувати. На першому тижні фокус-групи ми визначимо вашу точку А і точку Б, сформуємо бачення та поставимо цілі, які відповідають вашим цінностям та бажанням. Зрозуміємо себе та яку автентичну тактику для дій обрати саме вам. Визначимо, чому ви прокрастинуєте, та розробимо покроковий план для досягнення цілей. На другому тижні ви зрозумієте, як знайти свою цінність як експерта, як обрати свою нішу, яка буде приносити задоволення та гроші. Навчимося проявлятися та приборкаємо того самого самозванця. Третій тиждень буде дуже продуктивним, адже після нього ви будете чітко знати свою аудиторію, виявити справжні болі клієнтів та дізнаєтесь, як закрити їх своїм продуктом. На четвертому тижні ми будемо створювати і упаковувати вашу цінність як експерта. Зробимо сильний офер,
який продає ваші послуги чи продукт. Поговоримо про ціноутворення. З чого складається ціна? Як продавати на високі чеки? Як доводити людей до результату та отримувати класні кейси? П'ятий тиждень зі мною називається «Автентичні продажі», де ви зрозумієте, як продавати в легкості, як заробляти з задоволенням, без вигорання та підвищити свій дохід. Як обрати інструменти продажу, як та де знаходити клієнтів. На шостому тижні ми поговоримо про автентичне просування. Навіщо просуватися та коли це треба робити? Платні та безкоштовні методи просування. Чому просування не працює та багато іншого? Щоб масштабування вашого особистого бренду було результативним, зрозумілим та приємним. На останньому тижні ми проведемо велику стратегічну сесію та підведемо підсумки. Точка Б. Що робити після наставництва? Покрокова стратегія для кожного на 6 місяців. Обговоримо мотивацію, системність, дисципліну. Як не зливатися? Все навчання буде проходити у Zoom-зустрічах та мого індивідуального наставництва. Анкету предзапису ви знайдете в описі під цим відео. А якщо у вас виникли додаткові запитання, напишіть мені в Instagram, посилання на який ви також знайдете в описі під цим відео. І що ж набрало найменшу кількість голосів у цьому опитуванні? Це те, на що ви витрачаєте найбільшу кількість часу, думаючи про те, що це якось допоможе вам стати успішним експертом. Якщо вам цікаві наступні пункти, по яким критеріям люди зараз обирають експерта, і на що звертають найменше уваги, напишіть мені в дірек кодове слово «New Expert», і я скину вам повний перелік результатів опитування. Якщо відео було корисним, підписуйтесь та ставте лайк. А також напишіть в коментарях 3 головні ознаки, по яким ви обираєте експерта.